Усім привіт! З вами, як завжди, я, Аня і Влад. Усім привіт! Вітаємо вас на території молоді, де ми беремо інтерв'ю у успішних людей Нетішина. Сьогодні у нас в гостях священник Української греко-католицької церкви Павло Хведорук. Вітаємо вас, дуже раді вас бачити в нас в гостях. Як взагалі ваші справи? Як себе почуваєте? Та, вітаю вас взаємно. Та нічого, почуваюся добре. Ну що ж, почнемо ми з такого маленького знайомства, познайомимо вас з глядачами. Розкажіть трошки про себе, про свою діяльність взагалі. Так, мене звати отець Павло Хведорук, я священник Української греко-католицької церкви. Зокрема, у місті Нетішин я настоятель у храмі Івана Богослова. У Нетішині я з 2010 року. У 13-му році ми розпочали будівництво цього храму, у 15-му його освятили, і вже тепер я служу тут. Священником взагалі я з 2006 року закінчив Тернопільську вищу духовну семінарію, і після того був направлений спочатку в Славуту, а вже потім ще доєдналася Нетішин. Тому так, кілька слів. А чому ви вирішили пов'язати своє життя саме з релігією, та хто на це повпливав? Це глибоке питання. Скажу відверто, що я не планував з дитинства бути священником. І взагалі на початку 11 класу у мене були інші плани. Але вийшло так, що в якийсь певний момент я зрозумів, що без цього служіння я не буду щасливий. От є, знаєте, коли людям бажають, кажу, я щиро тобі бажаю, аби твоя робота була твоїм хобі, бо хобі тобі приносить радість. От я не скажу, що в мене робота, я не скажу, що в мене хобі, але моє служіння мені приносить радість. І от коли я вибирав в кінці 11 класу, що робити, так, щоб бути щасливим, ну я відчув, що без цього служіння я не зможу бути щасливим. Хоча мене, звичайно, що лякало 7 років в семінарії, коли там раз у місяць на 2 доби тебе відпускають додому. Але, в принципі, виявилося, що це не так важко, коли це та справа, яку ти любиш і яку хочеш робити. А це як, це батьки вплинули, чи може хтось підсказав? Ні, батьки не вплинули. Це, скажу, це було несподіванкою навіть для мене самого. Просто в один момент ти розумієш, що все, ти без того не можеш. От якось воно так визріло, і все. Батьки поставилися з розумінням, проблем не було. Мене ніхто не заохочував, не тиснув і навіть не пропонував. А може би ти був священником? Ні, все окей. Як змінилось ваше життя з початку війни? Тому що у нас зараз такий період, коли війна, і багато в кого прям, ну, просто життя перевернулося з ніг до голови. Як у вас це сталося і що ви зараз робите? З початком війни, у 2014 році, очевидно, дуже гостро стояло питання, якою має бути церква у цій ситуації. І відповідь, насправді, дуже простою. Церква має бути своїм народом, своїми людьми. І коли твої люди воюють, то ти разом з ними. Тому так почався шлях мого військового капеланства. Ти є всюди там, де є людина. Бо там, де є людина, там вона шукає Бога. І це зовсім не так, як інколи кажуть, що на війні немає невіруючих людей. Ну, це не так. Але є велика потреба у тому, щоб бути там. Так почався мій шлях військового капеланства. І вже тепер, коли лютому цього року ми всі побачили зблизька, не тільки дехто, але всі побачили зблизька, що таке війна. Я не скажу, що в моєму житті щось надто змінилося. Стало більше роботи, стало більше людей, які воюють, стало більше людей, які хочуть допомогти. Тобто проблема не змінилася, вона масштабувалася. От і все. А розкажіть більше взагалі, що, ну, яка діяльність військового капелана? Діяльність військового капелана. Ну, це дуже по-різному. Це точно не храм. Це точно не лабораторні умови, не ідеальні умови. Буває дуже по-різному. Тепер ми трошки стали адаптовані. Важко було 14-15 роки, коли люди не знали, що таке війна. Коли ти собі просто десь там ходив по селі і жартував, і сміявся, і раптом ти опинився в ситуації, де навколо все рушиться. Прилітає, і ти відчуваєш свою безпомічність. Ну, людина часто
переосмислює своє життя після цього. І не скажу, що змінює, але виникає багато питань. То перше. Друге, дуже сильно з'являється братерство. Це бойове братерство. І тому, коли приходить пора для того, аби підтримати людину, дуже важливо, щоб вона розуміла, що ти знаєш, про що говориш. Це я говорю вже про тих, хто повертається з війни. Дуже важко пояснити, що там робиться, якщо ти там того не бачив. І не один раз навіть мої друзі, які спілкуються з військовими, але не мають досвіду капеланства військового, вони кажуть, хлопці ніби говорять, але це так відсторонено. А коли розуміють, що ти в темі, все, тоді зовсім інша мова. Тоді людина тобі більше довіряє, є можливість допомогти. Хоча ми не ліземо і не кажемо, давай я тебе дожену і тобі допоможу. Ні, але ми є відкритими. Тому робота військового капелана, у нас в департаменті нашого капеланства військового є таке гасло – бути поруч. Де би ти не був, військовослужбовець, воїн, який є, ти завжди біля нього поруч. Чи він на передовій, чи він у бліндажі, чи він вдома, чи він, десь на реабілітації, чи він в госпіталі. Ти просто поруч. Ти не нав'язуєшся, не переконуєш, не тягнеш його в свою віру, в чужу віру. Ти просто поруч. Та? І коли от в цій тиші інколи відбуваються величезні зміни всередині людини. Величезні. І то вартує. Що ви можете сказати простим людям, як взагалі їм відноситись до тих людей, які повернулися з війни? Як взагалі ставитись до них? З великою вдячністю. Я би дуже хотів, щоб ми навчилися бачити у цих воїнах набагато більше, ніж ми на початку емоційно сприймаємо. Ми інколи так легко засуджуємо людей, кидаємо в них камінням, характеризуємо, говоримо про там їхню достойність чи недостойність. Але є дуже гарна приказка така, знаєте, не суди людині по тому, як вона йде, поки ти не пройшов її черевиках. І тому єдине, в чому ми не помилимося у своєму відношенні до наших воїнів, це якщо ми будемо їм вдячними. Навіть якщо зовні буде виглядати так, що вони цього не заслуговують. Але ми не пережили того, що вони. Ми не бачили того, що вони бачили. Тому, якщо ми будемо вдячними, ми точно не помилимося. Тоді, крест не лід, тоді ми можемо знати людину глибше. Це не означає, що вона ідеальна. Та? Коли ми вдячні до людини, це не означає, що ми похваляємо її недобрі вчинки. Але ми спочатку вдячні, а потім розбираємося далі. А ви сказали, що страшно навіть уявити те, що там відбувається. Тобто це словами прості люди не пояснять. Як ви допомагаєте військовим впоратись зі страхом війни там? Відбувається це все у дуже різний спосіб. У сам момент, коли страшно, ти нічим не допоможеш. Бо тому що, повірте, не до того. Ти вижив, а потім ти можеш щось робити далі. І от вже в подальшому люди в різний спосіб то переживають. Та? І загострюються якісь шкідливі ж звички. Людина вчиться адаптовуватися. І тоді важливо, щоб ти був поруч. Та? Бо інколи просто поговорити немає з ким. Бо всі такі самі. Та довіритися, свої страхи відкрити своєму ближньому складно, бо ти боїшся, а може подумати, що я якийсь слабак. А тут священник, він точно нікому не розкаже. Тобто тут дуже широкі такі, тут немає такої, одної лінії. Оце твої обов'язки, ти їх роби, бо ти капелан, ти робиш те-те-те-те. Ти просто поруч. І вже відносно тої ситуації, як вона розвертається, ти дієш. Найважливіше, щоб людині допомогти справитися з усім, виконати бойове завдання і врятувати життя. Де війна? Всі розуміють, що немає якоїсь одної сторони, тобто, що лише хтось вбиває, а інші лише захищаються. Це відбувається і з одної, і з другої сторони. Чи вважаєте ви вбивство гріхом на війні? Є велика різниця між тим, що ми називаємо вбивство, і що таке взагалі війна. Якщо це загарбницька війна, то звичайно, що це великий гріх – вбивство людини. І якщо це війна, в якій ми воюємо, тут трошки інший підхід. Навіть не трошки, а кардинально інший.
коли Бог дає мені життя, я за нього відповідальний. Він мене за нього запитає. Тобто він запитає, чи я це життя не прогайнував як-небудь. Він запитає, чи це здоров'я, яке він мені дав, я не змарнував. Наркотиками, алкоголем, неправильним способом життя, ментальне здоров'я, якимись незрозумілими ідеями, захопленнями і тому інше. Тобто я за нього відповідаю. І коли хтось приходить забрати моє життя, а я за нього відповідаю, я його бережу, я його захищаю. Розумієте? Я не приходжу в когось забрати життя. Я захищаю те, за що я відповідаю. За що я остаточно перед Богом дам відповідь. Якщо хтось приходить забрати життя або здоров'я моєї родини, я їх захищаю. Тому ми захищаємо той дар, який нам даний. Тому на нашій стороні правда. Якщо б ми перейшли кордон і вступили на чужу землю, яка нам не дана, ми чинимо загарбницьку війну. Але зараз ми на своїй території. Ми несемо відповідальність за той дар, який нам даний. І тому ми захищаємо. І якщо приходиться захищати аж до тої межі, щоб брати в руки зброю, ми так і робимо. Тому тут немає такого поняття, як вбивство в тому розумінні, що я захотів когось гаманець, взяв і вбив людину, забрав її майно. Тут не про те йдеться. Як тільки вони вийдуть з нашої землі, все закінчиться. Закінчення війни не від нас залежить. Хіба що в випадку нашої перемоги. Якщо вони тільки скажуть, ми не хочемо тут воювати, і виходять з нашої землі, вони просто виходять, їх ніхто доганяти не буде. І вони будуть собі жити там у своєму залісі. Та й все, хай собі там живуть, до нас не лізуть. Дивіться, а як ви ставитесь до того, якщо людина не хоче або не може вибачити країну-агресора? Адже в Біблії, як я знаю, пишеться, що потрібно вибачати навіть своєму ворогу. А ви чули, що в нас просили вибачення? Взагалі, якщо... Є поетапність дій, правильно? Да. Приходять і вибачаються, тоді той, в кого вибачається, приймає рішення. І аж там починається пунктик оцей з Біблії про прощення ворогів. Ніхто не просив нас прощення. В нас ціляють ракетами. Ми не будемо доганяти людину і казати, ой, вибач мені, вибач за те, що ти в мене стрельнув. Тому, якщо прийдуть, будемо розмовляти. Поки що вони прийшли зі зброєю. На жаль, ми би дуже хотіли, щоб був мир. Ми би дуже хотіли, щоб все було добре. Але зараз є так, як є. І я дякую Богові за кожного воїна, який боронить там. І ми не бачимо цих жахіть тут. Бо це не романтично. Зовсім. Так, я з вами повністю згідна. Давайте поговоримо про молодь. А ще ви думаєте, чому молодь так рідко відвідує взагалі храми, церкву? От на вашу думку, чому так відбувається зараз? Я думаю, є декілька причин. Перше – це стереотипність. Це, в принципі, виправдано. Бо я навіть не знаю, коли ви йшли сюди, як ви себе почували, як ви собі десь там уявляли нашу розмову. Є стереотипність, що якщо церква, то це все мертво, заскорузло, все чітко під лінієчку, де церква сприймається як театр певний, де кожен виконує свою роль. Якщо ти граєш неправильно, тобі обов'язково скажуть, що ти робиш це неправильно. Немає свободи в тій церкві. А молоді люди завжди вільні, завжди свобідні. Неважливо, в якому столітті вони живуть. Вони завжди хочуть пізнавати нове і переробляти світ під свою манеру. В принципі, це нормально, бо це їхнє майбутнє. І тому, коли вони розуміють, що церква така консервативна структура, що ти там нічого не зміниш, окей, хай собі стоять там, щось там роблять. Тому, думаю, що це перший такий момент. Другий момент. Потрібно сказати і наступне, що ми стаємо дуже поверхневими. Ми читаємо заголовки. Коли людина хоче якихось емоцій, вона не вглиблюється в сюжет книжки. Вона відкриває TikTok, її там дуже швидко наповнюють емоціями. Тобто тобі не треба думати, ти просто споживаєш, і ти мілієш. Є така трудність, що коли ти, наприклад, приходиш в храм, тут тишина, і тобі стає нудно. А що робити? Ти не можеш побути наодинці з собою. Тобто ти сам собі не цікавий.
Ну, кому ти будеш цікавий, як ти сам собі не цікавий? Як ти сам не розумієш в собі, що ти хочеш, то що ти можеш вимагати в інших, щоб тобі зробили? Ти сам не знаєш, що ти хочеш. І тому людина кидається. А молодь, коли відчуває десь трошки пустку, трошки брак цих емоцій, вона шукається дуже швидко таким фастфудом. На жаль, алкоголь, наркотики, ну і тому подібне. Так, щоб швиденько цю потребу закрити. І все, а в церкві не наливають. Тому отак. Ну, я думаю, що це велике питання до самої церкви. Тобто, нам треба бути для людей зрозумілими. З іншої сторони, руйнуючи певну стереотипність, ми не маємо права не брати до уваги тих, хто виріс в певних традиціях. Тобто, старше покоління. Ми можемо зробити зараз тут дискотеку. Ну, і що? Далі. Що робити з тими, хто скаже, так в церкві не може бути? Розумієте? Тобто процес переміни, він дуже делікатний, щоб нікого не зранити, але щоб всі зрозуміли найважливіше, заради чого взагалі церква існує. Що Бог, який любить тебе безмежно, хоче, щоб ти був щасливий. І дає тобі певні орієнтири в цьому світі, як ти маєш жити. Та, наприклад, Слово Боже. І ти його читаєш не для того, щоб там з кимось сперечатися, чи просто поставити пункт, а я Біблію почитав. А про що? Ну, я там знаю, то така книжка, я там пам'ятаю. Та, ну, я її прочитав. Ну, а для того, щоб ти це достосовував до свого життя. І тоді, коли ти так вникаєш, ти починаєш бачити світ Божими очима. Не як в справедливому суді, а згідно його задуму. Для чого це все? Та? Чому це? І яку радість воно мені приносить? Бо Бог, який нас покликав в цей світ, він покликав не для того, щоб ми ходили з кисними, знаєте, обличчями. Є така приказка в церкві, що сумний святий, сумнівний святий. Ну, чому християнин має ходити кислим? Ну, Бог його любить і умер за нього, відкупив його. Яка причина твого смутку, друже? Що ще не так? Та? Є якісь труднощі особисті? Ну, окей, будемо розбиратися, рухаємося далі. Але не ховайся від нього, не закривайся від нього. Ну, немає змін. Те, що в тебе якісь неправильні уявлення про нього, то інша справа, але це легко лікується. Все. І тоді ти відчуваєш, ти свобідний, ти вільний. Ну, ти хочеш жити, творити, ділитися. І тоді не встидно сказати, що ти християнин. Бо тобі, в нас же ж теж ще стереотип такий. Ти до церкви ходиш, ой, все, почалося, тут зараз почнеться. Що ви думаєте, про те чи про інше? Ні, ну це неправильний підхід. Моя віра – то моя справа, я живу і свідчу. І ти не означає, що я комусь щось нав'язую. Я просто так живу. Але коли інша людина бачить, що я в цьому світі, такому скаженому, часто несправедливому, маю якусь енергію до життя, я посміхаюся, мене не ломлять проблеми. Я як інші підходи, кажуть, слухай, а як ти от серед того всього посміхаєшся, як ти? Та, я кажу, моя віра мене рятує. А як? Ну, яку ти молитву знаєш? А де ти свічку ставиш? О, друже, стоп. Бо віра і свічка – то різні речі. Та, віра – це не свічка. І це не завчена на пам'ять молитва. Так, якщо поспостерігати, можна помітити таку тенденцію, що в селах люди чомусь частіше відвідують церкву, ніж в містах. Як ви думаєте, чому так? Традиційність впливає. Мама йде до церкви, і діти йдуть до церкви. Та? Ну, тому що в більшості всі йдуть до церкви. І якщо ти не йдеш до церкви, ну, типу, щось воно трохи з тобою не те. Хоча тепер вже того немає. Ну, трошки, якби, інформація застаріла. Та? Тепер вже такого немає. У місті ти вільний, ти більш вільний. Тебе ніхто, тобі не скаже твоя сусідка, що, або там, наприклад, якісь твої друзі з сусідньої вулиці, а що то ви вже четвертий раз йдете до церкви, а діти не йдуть? Ну, розумієте, тут більше людей, ти губишся, тут маєш нагоду бути собою. От і все. Бо справжня свобода, вона показує, хто ти є внутрі. Коли ти маєш право вибору. Коли ти не маєш вибору, ти граєш певну роль. Коли ти маєш право вибору, ти є собою. От ми насправді є тими, ким ми є, тоді, коли двері наші закриті. Ну і нікого немає в кімнаті. Оце ми справжні. А решта все починається, хтось заходить і починаються ролі. Ролі. Та інколи людина настільки заплутується в своїх ролях, що вона сама не знає, хто вона, і що має робити, і куди має бігти, і як собі дати раду. А що ви порадите для людей, які ось заплутались в цих ролях? Що варто зробити, щоб стати самим собою? Шукати орієнтир, від якого відштовхувати всю систему координат, від якого вибудовувати цінності. Бо цінності – це критерії прийняття рішень. Якщо для мене цінність, наприклад, там алкоголь, то я приймаю певні рішення в своєму житті, дуже дрібні, для того, щоб напитися. Якщо для мене цінність, наприклад,
турбота про мого ближнього, то я приймаю певні маленькі кроки, рішення, але тоді моє життя виглядає отак. Тому для людини, яка заплуталася, дуже важливо для себе вибудувати правильні орієнтири. Для християн це простіше, бо тому що якщо він віруюча людина, для нього орієнтиром є Бог. Та він намагається цього Бога пізнати, як люблячого батька, і відносно цього будувати своє життя. І коли Бог мій батько, а це мій брат, то я веду себе своїм братом так, як з братом. Розумієте? І тоді моє життя виглядає по-іншому. А якщо це не мій брат, то я можу в нього вкрасти, можу його принизити, можу його висміяти, можу його обдурити, можу його назвати, можу його осудити, можу там Бог знає, що з ним зробити. Так? І все. І тоді, а потім я сижу такий і плачу, бо мене ніхто не любить. Ну, а кого любиш ти? Тобто тут таке. Ну, це знову ж таки питання ширше. І воно дуже особисте. Тут нема універсального такого, знаєте, от роби так, і буде тобі щастя. Ну, так воно не працює. Бо тому, що життя кожної людини є дуже-дуже-дуже специфічне. І навіть на певному етапі людина не може тобі зразу все взяти і відкрити. Розумієте? Тобто це йдеться спочатку про довіру. Ну, і крім того, ніхто з нас, священників, не претендує на те, що ми володарі ваших життів. Ми бути поруч, тобто допомогти тоді, коли ти шукаєш. Підказати. І, можливо, тобі навіть не піде те, що я тобі підкажу. Ну, бо в тебе по-іншому. Але я є для того, щоб підказати. От і все. Але це для тих, хто шукає. Бо хто сидить і чекає, що до нього прийдуть і навчать, ну, воно так не працює. А яке ви бачите майбутнє України? Вільної, незалежної, процвітаючої країни. Людей, які посміхаються, які люблять, які творять, які не бояться здорових експериментів, які розвиваються, які читають, які міркують. Ну, я бачу таким наше майбутнє. Це те, до чого ми прагнемо. Ми не побудуємо Царство Небесного на землі, але воно може брати тут свої початки. От я би дуже хотів, щоб воно брало тут свої початки. Так, це дуже круто. Дуже, дуже приємно з вами спілкуватися. Дуже приємно, що ви в нас в гостях сьогодні. Можливо, ви щось хочете побажати нашим глядачам? Не втрачайте надії. Не втрачайте надії. Є така гарна приказка латинською мовою «ora et labora». Працюй і молись. Тому хочу всім побажати, щоб ми не втрачали наснаги до праці і не втрачали віри, виховуючи її у своїй молитві. Дуже приємно з вами спілкуватися. Я надіюсь, нашим глядачам також було дуже цікаво дивитись це відео. Ну що ж, ми з вами будемо прощатися. Ви були на території молоді. З вами була Аня і Влад. А в гостях у нас був священник Української греко-католицької церкви отець Павло Хведорук. Дякую. Дуже дякую вам.